На Харківщині новий губернатор Олексій Кучера. Президент Володимир Зеленський представляє під час візиту на авіазавод. Хочу представити нову голову обласної Харківської обласної державної адміністрації Олексія Володимировича Кучера. Вітаю вас, Олексію. Олексій Кучер народився на Херсонщині, але вищу освіту здобував у Харкові. Він закінчив педагогічний та юридичний університети. Нардепом від партії «Слуга народу» його було обрано на Харківщині по 179-му округу. До депутатства Кучер був адвокатом у справах про рюкзаки Авакова, кооперативну схему у Харкові і судді Сергія Лазюка. Під час представлення в якості голови ХОГА Кучер підкреслив, власні задачі озвучить пізніше. Я налаштований на серйозну роботу. Ми з вами розмовляли вже не один раз про це. Всі пріоритетні завдання, які будуть мною підняті, вони будуть озвучені трохи пізніше, коли буде проведено аудит. Аудит – це дуже важливо. Ми будемо розуміти, що відбувалося, як відбувалося і що далі робити. Я хочу подякувати також пані Світлічній за вашу працю. Дуже дякуємо. Харків не... В Харкові в цілому непросто. Я вдячний за вашу потужну роботу. І якщо можна, ви нікуди не дівайтесь. Ми все одно знайдемо. За словами Кучера, у нього будуть три основні напрямки роботи – це інвестиції, екологія та антикорупція. Анна Шевченко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».